З'їла 30 магнітних кульок від конструктора і ледь не померла у Львові. Медики врятували 2-річну дівчинку, яка проковтнула дрібні деталі від іграшки. Ушпитали дитину в тяжкому стані. Аби врятувати її життя, довелося оперувати. Всі подробиці від Юлії Пенчук. До хірургічного відділення Львівського Охматдиту дитину ушпиталили зі скаргами на сильний біль у животі та блювотою. Коли лікарі зробили рентгенівський знімок, то отетеріли. В шлунку 2-річної дівчинки виявили 36 магнітних кульок, які з'єднались в коло та не могли потрапити в кишківник. Аби вилучити їх, дівчинку довелося терміново оперувати під загальним наркозом. Одна частина магнітів пройшла кишківник, тому що вони були з'єднані і не могли нашкодити, поки їх не роз'єднаєш. А друга частина, видно, вона їла їх поступово, тому вони з'єднались на слизовій шлунку, чим викликали в неї якийсь больовий синдром. Якщо б вони не з'єдналися зі слизовою, вони б, мабуть, пройшли далі, і тоді б вже була або велика операція, або вони б пройшли собі самостійно. Постраждала дівчинка – третя, наймолодша дитина в родині. За словами медиків, магнітні деталі конструктора вона знайшла серед забавок старшого братика. Той бачив, як сестричка з'їла кульки та побоявся одразу розповісти про це батькам. Сказав лише наступного дня, коли дитину почав турбувати біль в животі. Старші діти мали іграшку з магнітами. Конструктори такі продаються по різних магазинах, дитячих магазинах. Для маленьких дітей там пише, що вік від 5 чи 8 років, я так не пригадаю. Але, відповідно, менші діти їх дуже цікавить, тому що воно блискуче і гарно ним бавитись. Ну, але так як маленькі діти все беруть до рота, вона їх їла. Старші діти настрашились того, не сказали відповідно батькам, і це продовжилось 2 дні. Тобто ввечері і зранку. Нині загроза життю дитини минула, кажуть медики. Лише треба дотримуватись дієти, бо магнітні кульки ушкодили оболонку шлунка. Лікарі твердять, із схожими історіями ушпиталюють дітей чи не щомісяця. Найгірше, коли сторонні предмети перекривають дихальні шляхи. Переважно це діти від моменту 7-8 місяців і до 3-4 років, які часто потрапляють до нас в лікарню зі сторонніми предметами. Фактично найскладніша ситуація, коли в дихальних шляхах є стороннє тіло. Іграшки мають бути промарковані, іграшки мають бути такі, щоб діти їх легко не розбирали на дрібненькі частинки. Тобто вони мають мати якісь запобіжники. Продавці магазинів дитячих іграшок розповідають, здебільшого клієнти не орієнтуються в маркуванні, яке зазначає, від якого віку можна користуватись забавками, і не звертаються по пораду. Люди деколи дивляться мені на 4. Роки, а там пише 3+. Чому 3+? Бо там переважно всюди на іграшках стоїть 3+, скажімо так. Якщо вже йде інша категорія, то 6+, 8+. І вони тому губляться, бо як то на 3 роки, чи то не буде чи мале, чи він вже не буде тим бавитись. Тож лікарі вкотре наголошують не купувати маленьким дітям забавки із дрібними складниками і навіть під час гри не спускати з малюків очей. Юлія Пенчук, Тарас Олонець, програма «Вікна», СТБ.